За зрив мобілізації на гауптвахту у Харкові військовому комісару Київського району суд оголосив вирок 16 діб на гауптвахті за те, що не виконав плану мобілізації. 8 діб полковник дістав за недбале ставлення до військової служби і стільки ж за власну бездіяльність. Військова прокуратура закидає комісару погану організацію доставки повісток призовникам, а також те, що не притягнув до адміністративної відповідальності тих, хто ухиляється від мобілізації, а це більше ніж половина потенційних новобранців. Відбуваючи адміністративний арешт або покарання за вчинення кримінальних правопорушень на гауптвахті, військовослужбовці вивчають статути Збройних сил України, також виконують розпорядок дня гауптвахти.